поговоримо про юридичні нюанси і відповідальність за порушення комендантської години. Все-таки можна чи не можна ходити ввечері в період дії комендантської години по вулицях чи по біля будинку свого чи інших громадських місцях? Чи дозволено все-таки пересуватись транспортними засобами чи, наприклад, стояти у черзі за паливом, бензином або дизелем на АЗС? Насправді все як просто, так і трішки складно. Тому що правове регулювання комендантської години, воно є досить специфічним. І насамперед можливість обмеження конституційних прав і права на пересування, вона є цілком легітимна. І те, що держава шляхом видання законів чи видання наказів військових адміністрацій зобов'язує нас дотримуватись цих правил, і обмежує наше пересування, це абсолютно є законним, і цих правил і процедур потрібно неухильно дотримуватись. Як ми вже знаємо, за період запровадження воєнного стану, насамперед, комендантська година – це є, така вже стала для нас буденністю і звичною практикою, це насамперед є заборона. Заборона для людей, для громадян пересуватись у відповідний період доби на вулицях і в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Зверніть увагу, мова йде про те, що закон про правовий режим воєнного стану визначає пряму заборону. І вона стосується вулиць і інших громадських місць. Коли ми визначимо по законодавству, що вважається громадським місцем, то, очевидно, це те місце, яке є доступне широкому колу осіб, це те місце, наприклад, магазини, супермаркети і так далі, і так далі. Тобто коло громадських міст, воно місць доволі ретельно встановлено, визначено і деталізовано в чинному законодавстві України. І, очевидно, виняток з цього правила становлять ті особи, які мають перепустки. І коли ми візьмемо, для прикладу, Львів, у Львові комендантська година встановлена з 23 до 5 години ранку, і підставою для встановлення цієї комендантської години є наказ керівника Львівської обласної військової адміністрації. І саме керівник Львівської обласної військової адміністрації має право визначати, збільшувати цю комендантську годину, зменшувати цю комендантську годину, чи якось по-особливому врегульовувати можливості для обмеження нашого конституційного права на пересування. І з точки зору законодавства найбільш детально врегульовує питання функціонування держави, органів влади, дій людей, громадян в період комендантської години, відповідний порядок, який був затверджений Кабінетом міністрів ще у 2020 році. Для того, щоб більш детальніше знати, розуміти, про що там йдеться, ви його можете знайти на сайті Верховної Ради, порядок здійснення заходів під час запровадження комендантської години. Отже, коли ви маєте перепустку, ви можете пересуватись містом, вулицями, ходити по громадських місцях тоді, коли вам потрібно. І в тій ситуації законодавство говорить, що перепустка – це є виданий комендантурою документ особам, зокрема, тим, які керують транспортними засобами, дозвіл на перебування в певний період доби на території, де запроваджено комендантську годину. Тобто не всі органи влади у Львівській області видають відповідні перепустки. Такі перепустки видають безпосередньо військові адміністрації. А коли в межах села чи міста орган місцевого самоврядування, сільська чи міська рада вирішує видати тим чи іншим особам відповідну перепустку, то це є очевидне перевищення посадових повноважень, тому що це повноваження безпосередньо стосується системи органів, які відповідно до закону про правовий режим воєнного стану уповноважені видавати такі перепустки. Це військові адміністрації, як обласні, так і районні. Але законодавство разом із тим визначає чітко перелік осіб, які можуть рухатись без перепусток. Це очевидно зрозуміло, що представники
і військовослужбовці Збройних сил України, Держспецтрансслужба, Національна гвардія, Прикордонслужба, Національна поліція, навіть працівники Служби безпеки, навіть працівники Державної фіскальної служби, навіть представники міграційної служби чи служби з надзвичайних ситуацій за умови, коли вони виконують свої повноваження і завдання, які чітко їм визначені в умовах правового режиму воєнного стану. І всі інші, очевидно, не мають права, тобто їм заборонено категорично навіть рухатись, навіть пересуватись в транспортних засобах, і про це вказано безпосередньо в відповідному порядку, який визначає, як регулюється життя міста, області, людей, уповноважених органів влади в період воєнного стану. Хто ж має право проконтролювати, чи дотримуються всі комендантської години, чи порушують ті чи інші особи комендантську годину. Ці повноваження безпосередньо належать патрулям. Контроль за дотриманням особами комендантської години здійснюється патрулями. І якраз відповідний порядок визначає, хто може бути цими патрулями. Та патруль – це є спільний рухомий наряд. І до його складу можуть входити як поліцейські Національної поліції, так і військовослужбовці Збройних сил України. Тобто законодавство уповноважує цих осіб також вчиняти дії і функції в умовах комендантської години щодо перевірки документів чи інші повноваження, які стосуються дотримання режиму комендантської години. І також законодавство визначає, що цим патрулем також можуть бути залучені військовослужбовці Національної гвардії та прикордонслужби. І очевидно, коли в умовах комендантської години було вчинено кримінальні чи адміністративні правопорушення, такі особи підлягають затриманню і встановленню обставин відповідно вчинення правопорушення і відповідно реагування. Отже, патруль – це є збірне поняття, яке включає як працівника Національної поліції, так і військовослужбовця Збройних сил України, може здійснювати в межах комендантської години дії щодо з'ясування, чому ви порушуєте цей правовий режим. І навіть не лише може, а будь-який військовослужбовець Збройних сил України, якщо він має такі повноваження і таке доручення, чи працівник Національної поліції зобов'язаний вас запитати, от чому ви в 23.05 пересуваєте з містом, чому ви в 23.05 ходите дихати свіжим повітрям. Ну, зрозуміло, це трошки дивно і, може, не відповідає тому вашому бажанню і тому стану, який є у нас за вікном. Але ми зобов'язані дотримуватись цих правил, тому що по-іншому не можна. І ми живемо в демократичній правовій державі. Закон визначає 7 чітких пунктів, що може робити цей патруль. Перше, він може затримувати і доставляти в органи або підрозділи Національної поліції осіб, які вчиняють правопорушення. Друге, це перевіряти в осіб посвідчення чи документи, які посвідчують особу, підтверджують громадянство. І важливий нюанс. В разі їх відсутності, цих документів, вас можна затримати і доставити відповідні підрозділи Національної поліції для встановлення особи. І, відповідно, цей же патруль має право проводити огляд речей, огляд транспортних засобів, багажу чи вантажів. Тобто, зверніть увагу на перелік суб'єктів, які можуть це робити. Інші суб'єкти, як в нас колись була така практика на блокпостах, очевидно, вони не зовсім були уповноважені вчиняти відповідні дії, бо відповідний порядок, визначений законодавством, не наділяв їх цими функціями. Також патруль в комендантський час може вилучати предмети, які є знаряддям чи засобом, чи предметом, наприклад, правопорушення. І також може тимчасово обмежувати або забороняти на вулицях, дорогах чи окремих ділянках перебування і пересування осіб. Тобто патруль, поліція, Збройні сили
можуть, побачивши вас на вулиці, заборонити вам подальший рух, доставити вас до відповідного відділку для встановлення вашої особи. І очевидно, якщо ви не маєте відповідного документа, паспорта насамперед, який посвідчує особу, чи застосунку в додатку «Дія», то ви апріорі піддаєтесь такому, такій ситуації, що відповідні органи можуть і зобов'язані перевірити, а хто ви такий. Крім того, патрулям на території, де запроваджено комендантську годину, дозволяється входити чи проникати у житлові та інші приміщення. В тому числі, коли це стосується припинення кримінального правопорушення. І в тому числі, коли це йдеться про переслідування осіб, які підозрюються у вчиненні злочину. Інших підстав для того, щоб ці патрулі проникнули до вашого приміщення, житлового, нежитлового будинку, квартири, немає. А ще відповідний працівник поліції чи Збройних сил України може використовувати службовою метою засоби зв'язку і транспортні засоби, що належать вам. Але є нюанс – лише за вашою згодою. І також, коли є необхідність негайної доставки до лікувальних закладів осіб, які потребують медичної допомоги, чи проїзду, наприклад, до місця злочину, також відповідні патрулі можуть використовувати ваш транспорт чи ваші засоби зв'язку. І сьомим таким ключовим повноваженням, яке законодавство наділяє відповідний патруль, є можливість застосування відповідно до процедури і до порядку заходів фізичного впливу, застосування зброї і спеціальних засобів. Тобто, якщо ви не реагуєте, не дієте так, як каже відповідно до своїх повноважень, відповідно до встановленого порядку, співробітник патруля, чи поліцейський, чи працівник військовослужбовець Збройних сил України, то вони мають такі повноваження і вони можуть застосовувати по своїх інструкціях відповідні засоби. Яка ж відповідальність може бути за те, що ви порушили комендантську годину? Насамперед, коли подивитись Кримінальний кодекс, кодекс про адмінправопорушення, то вони чітко не визначають, що саме за порушення режиму комендантської години вас можуть притягнути до відповідальності. Тобто немає окремої статті, де пише, що от особа порушила комендантську годину і її може бути оштрафовано чи застосовано адміністративний штраф. Разом із тим, це питання безпосередньо регулюється статтею 185 Кодексу України про адмінправопорушення, яка говорить про злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського при виконанні ним службових обов'язків. Зверніть увагу, це має бути злісна непокора, це має бути законна вимога, це має бути виконання відповідних обов'язків працівником патрульної поліції чи іншим суб'єктом. Тобто, якщо цих елементів складових немає, тобто, відповідно, ви не підлягаєте відповідальності, зокрема, адміністративній. Але якщо ви здійснюєте злісну непокору, тобто хамите, поводитесь агресивно, надто емоційно, не реагуєте на законні вимоги. А законні вимоги – це є ті вимоги, які визначені в законодавстві і відповідному порядку, які стосуються питань комендантської години. Якщо цього не дотримуєтесь, то вас може бути оштрафовано, до вас можуть бути застосовані громадські роботи до 6 годин, виправні роботи до 1 або 2 місяців, або адміністративний арешт до 15 діб. Тобто, в тій ситуації відповідні посадові особи можуть за недотримання вами режиму комендантської години і недотримання законного розпорядження і вимоги щодо відповідних обмежень, максимально адміністративне стягнення може бути застосовано в частині адміністративного арешту до 15 діб. А в Кримінальному кодексі, коли мова йде про кримінально карані діяння, передбачена статтею 342 відповідальність за опір представникові влади під час
виконання ним службових обов'язків. Ця стаття 342 містить три частини, і вони стосуються різних ситуацій. Але коли мова йде про дотримання режиму комендантської години, то тут буде застосовуватись частина перша, тобто опір представникові влади під час виконання ним службових обов'язків. Тобто працівник поліції в момент, коли мова йде про визначення, чи ви вчинили кримінальне правопорушення чи ні, має виконувати свої службові обов'язки. Він має мати відповідну вказівку і наказ перебувати саме в такому місці чи здійснювати патрулювання для встановлення осіб, які порушують комендантську годину. І кримінальна відповідальність за порушення комендантської години, перепрошую, може становити як у вигляді штрафу, так у вигляді виправних робіт або арештом до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Все залежить від обставин, від кваліфікації відповідних дій, від того, як ви себе поводите, за яких умов відповідне кримінальне правопорушення все-таки було вчинено. В підсумку, комендантська година – це заборона. Комендантська година – це легітимний спосіб обмеження наших конституційних прав. Якщо є наказ керівника обласної військової адміністрації чи іншої військової адміністрації про те, що діє комендантська година, то ви не можете собі дозволити порушити цей наказ і, наприклад, дихати свіжим повітрям в умовах комендантської години. Наприклад, заїжджати на заправку для того, щоб заправитись пальним в умовах комендантської години. Тому що відповідні органи мають право, ба більше, мають обов'язок вас запитати, чому ви порушуєте чинне законодавство. Знайте більше про свої права і законні інтереси. Телеканал «Перший Західний», ваша інформаційно-юридична оборона. Почуємось вже в понеділок. Дякую вам, Ярослава, за важливі поради для наших глядачів.